Близько півсотні надзвичайників та 7 одиниць техніки залучили для ліквідації пожежі у першій міській лікарні. Щоправда, полум'я було вигадане, а дії вогнеборців – задля перевірки. Такі масштабні навчання влаштували фахівці ДСНС, інформують у відомстві. Так, пожежно-рятувальні підрозділи перевіряли на оперативність дій під час масштабної пожежі з численними жертвами. Вигадану катастрофу спільними зусиллями ліквідували надзвичайники, аварійні бригади комунальних підприємств, поліція, газова служба та медики. Загалом у навчаннях задіяли близько сотні осіб.